Калинівська територіальна громада – одна з перших створених в Україні. Два роки минуло відтоді, як місто об'єдналося із сусідньою Дружелюбівкою. Сьогодні, каже голова громади, про зроблений крок не шкодують. Ні в якому разі. Ми навпаки сьогодні з задоволенням і з гордістю можемо висловитись, тому що сьогодні є досить непоганий результат і для Дружелюбівки, і для міста Калинівки. Перш за все, це фінансова вигода. Після того, як держава передала на місця частину податків, бюджети об'єднань значно потовстішали. Загальний бюджет, як озвучили, почти 113 мільйонів. 24,5. До того ж, все, що є в громаді, їй тепер і належить. І що з ним робити, люди вирішують самі. У нас на території є дошкільний навчальний заклад. В нас є школа, в нас є будинок культури, в нас є ФАП, в нас є соціальна сфера. Оце іменно закон про добровільне об'єднання громад зробив нас господарями в себе. Втім, наряду з явними позитивами, сьогодні, кажуть голови об'єднань, є питання, що потребують вирішення, особливо на державному рівні. Обговорювали їх з депутатами Верховної Ради Остапом Єднаком та Андрієм Тетеруком. У Вінниці народні обранці взяли участь в засіданні регіонального відділення Асоціації міст України. Я, як і мій колега пан Андрій Анатолійович, вірю в цю реформу особисто, вважаю її такою, яка дасть поштовх для розвитку всієї країни, і дуже вболіваю і готовий підтримувати, в тому числі і на парламентському рівні. Серед проблем, які без втручання нардепів не вирішити, голови об'єднаних громад називають складнощі у приєднанні до вже створених громад нових сіл. Воно щоразу потребує виборів. Також просили сприяння у скасуванні рішення Мінфіну, згідно якого податок на акциз з реалізації тютюнових та алкогольних виробів більше не залишається у громадах. Це приблизно від 5 до 9 мільйонів, як коли надходить. Це досить велика сума, якщо вона залишиться в об'єднаній громаді, то це буде позитив. Нардепи запевнили, проблеми громад почули, тож робитимуть все можливе для їх вирішення. Те, що останні три роки Київ сприяє громадам, підкреслив міський голова Сергій Моргунов. На засіданні асоціації тільки останніх три роки відбуваються зустрічі з Кабінетом міністрів України. Раніше такого нікого не було. Це говорить про те, що центральні органи влади, вони дійсно зацікавлені в тісній співпраці з місцевим самоврядуванням. Результати, які дала децентралізація Вінниці, нардеп Андрій Тетерук зміг побачити наочно. Зокрема, побував у оновленому реанімаційному відділенні першої міської лікарні. Саме завдяки бюджетній децентралізації на його реконструкцію вдалося направити майже 44 мільйони гривень. На те, що я побачив, варто витрачати сили. І насправді мені дуже приємно бачити, що ці гроші не розтринькуються, не розкрадаються, а реалізуються в такі проекти, успішні проекти. Лариса Бондар, Олег Смаковський. Новини телеканал «Віта».